що, добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Низько зась бавимо темну півницю. А конкретно бавимо то-то сесе. То-то сесе у темній півниці. Ну. Дораз люди би мали прибічі. In time, you will know the tragic extent of my failings. Ну та що? Так, що у нас цього тижня? Lost and found. In the end, the hours of rooting through the old barrels and forgotten weapon. Ага, free upgrade weapon. Ясно, значить треба вибрати декого, кому то буде дуже на хосен. Треба попробувати виліпшити, може. Що там мінялка? Значить, все, що хочу купити. Ага, ні, все що я продаю. Ай, на все, що я хочу купити. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, добрі, значить, все ми взяли. Все ми взяли і... Weapons дуже много буде коштувати. Треба ми і то-то, і то-то. І листя, і щитки. Добре. А так уже кіть можемо безплатно виліпшити щось єно, та треба вибрати декого сильного. Балтошка гон набити. У неї якраз і уровень добрий. Просто а кого ще? А ну, так, по уровню туди посортуємо. Шандорові не треба, в Шандора вже другого уровня. Айно? Ану. Айно, Шандора. Здоров, Крісіс, здоров. Тебе смяту ще не виділи. Добрий вечір. Так, значить, кіт Шандорові нет. Знахарці видав не треба аж так зброю, всьому теж. Мені сьогодні то мусить бути Балтошка. Авать Балтошка, авать... Ну, хрестоносцевий очей... А, даже єдиничку не буду давати. Не, то мусить бути Балтошка. А де ми тут сліпаки? Я їх щось не вижу. Крісіс 1991. Розказуй, що тебе привело в таке темне, пробутілое місто є мій стрім? Ну, та. Де тут сліпаки, так і мені... А, ту є один. Ту є один, або в нього... З чим має тяжко то буде? Ні, то мусить бути... То мусить бути Балтошка. Або кажу, то ж безплатно дадуть. А ту і гроші каже. Free upgrade weapon X1. Щось не вижу. Щось не вижу, би це було безплатно. 3 рази пробував пройти ігру, не стало нервів. Ага. Я це у другий раз бавлю. Ну як у другий раз? Друга сохраненка, можна так казати, айно. Первум бавив. Просто то давно було. То було ще з-перед війни, ще з-перед Нового года, чи ж я бавив. То я вже много і позабивав. І за то, коли почав на стрімах бавити, та думав, що, ну, видав зачну наново, бо я ніч не тямлю. Добрі. Айбо, айно, правду кажеш, вона дуже знає вивести на нерви
Може то за сесесія казало? Ні, тут теж гроші просять. Як то десь розуміти? Free upgrade. Weapon. X1. Ну, та я йду у СС. І щось не вижу, бо воно було безплатне. Якось мені бреше. Це я тут вже вихоснув. Ніч не розумію. Ну, добрі. Не бай, не бай. Будемо йти далі. Плюс 10 акуратності, плюс 5% крита. Мені це любить. Айбо кажу, тож треба вбити сирену на авто. Сирена мені ся не любить. Що я можу з тим учинити? Ото першого уровня, значить третьоуровневих туди не дуже є смисл нести. Туди може теоретично піти Валькірія. Туди теоретично може піти Валькірія, Августин на другу позицію. Не пюлей буде, ні? Що в нього там? Торч, Protection. Ні, там у Шандора було мені інтересно. Ні, Шандор взагалі не тим все займати. Значить, можемо пустити і сякого персонажа. Гіпотетично. На третю позицію, наприклад, пса, а на четверту декого, кого буде годин лічити. Безплатно на один уровень апгрейд, а на два, а на другий уровень платно. Не, ники. Мечемо сього, йому на перший уровень теж, видиш, за гроші. Я це вже поникав. Добре се нагадав, но сесем уже поникав. Значить, кого будемо брати? Кого нас буде лічити? Значить, танкувати буде, скорше всього, туди буде Валькірія танкувати. Сись може потанкувати теоретично. Ліпше з цього взяти. Потанкувати. Айно. Всього взяти потанкувати. А сися буде дамажити, так? На третю позицію можу взяти. Можу взяти пса. Пса на третю позицію нормально. Я би так казав. Бо на четверту позицію доти мусить брати когось, хто знає лічити. А у мене обидві сестрички вже по високого уровня. А єдна у больниці. Угу. Ко туди нас може лічити? Ти не поберуєш, у тебе з цим слабо. Мені треба доктора. Мені треба Ахмеда. Ахмед би пішов. Sort by class. Це як буде легше. Ага, Гогася лічить. Значить, з нами піде Ахмед. Або Ахмедовий ліпше на третю позиції. Кі чесно. Аватінно. Добре, тоді поникаємо, що в них по скілам. Валькірія. Сети треба, сети треба. І сети буде треба. Нараз їх таку уключимо. Значить, bleed out тобі не треба буде, сети май треба буде, айно. Сяк, добрі. Далі. Бульстер. Retribution. Та й сесе, та й доста. У Цезаря все має бути добрі. Ну, плюс-мінус. Нормально. Та й Ахмеда. У Ахмеда. Що? А що? Я му все хотів.
вивчити, та й лічити, та й сісі. Так, що у нас тут? Мінус 12% протекшена, а тут вже мінус 13. Ні, і там 13, і там 13. А ні, 15-15. Добре, беремо. Нормально, нормально буде. Но Валькірії ще треба екіпірування. Взяти нормально. Дорого, дорого. Ну, мушу. Цуря. Іменника ти цуря. Так, що в нас? Сильно не треба. Scouting chance. Так, scouting chance, disarm. Dodge speed, debuff resist. Сяк ліпше. Ага. Туди й СГ, та й се береме. Плюс 12 увертанньові. Супер. Або у нього туди. Ага, ми щит не брали. Ну, не бай. Добрий вечір. Колілабл. Добрий вечір. Я вас тут теж ще не бачив. Мусили сте бути у мене на стрімові, но не пам'ятаю коли. Ну. Спомниться, значить, ага, у Ахмеда ніч не є. І це мені не треба. Може в Гога щось було, та йому переверече. Ай, ну. Сидимо Ахмедове. Все нормально, всього нормально, все плюс-мінус. Нормально з цурем. Не, таке. Добре, можемо йти. Значить, ми йдемо пробувати бити сирену. Я знав, що там є кнопка зняти всі артефакти. Тут є. Або у мене ніч не є такого інтересного, кроме того. Ну добре. А кіт здойму. Ну та псові я і так дам сесе та й сесе, бо ліпшого не є в на пса. Сьому треба... Ні, демедж треба геліонці. Сьому даме здоровлічка та й протекшена. Доста паранно буде. Або то є плюс 25 протекшена, та й все туди лупина. Всяк треба брати. Так, я вже щось наколотив. Я... плюс 20% bleed skill chance. А я його таку і не беру. То туди мені все не треба. Можу взяти теж... Сяк туди. Здоров, Бодя. Туди будемося знати. Я Мігаль. Фіти Бодя. Що би геліонці такого... Най буде. Плюс 10% урона такий. А ти можеш закривати? Можеш закривати. Добре, нормально. Можемо йти. Я лише не помню... що там із того сирену. Бодя з братішек, господичко. Та туди вже ся знаємо, Та ти ще не лисий, не?
Добрі. Йдемо бити сирену. Я насправді не пам'ятаю, що там сирені треба. Йой, ні, мені не треба тільки лопат, мені 2 лопати доста. Бандажів ми треба з собою. 2 ключа візьму. 2 лопати. Medical Herbs мені ще треба. Ну, визират нормально. Буде то. Ще 2 холівоти. Дуже мся скільтував. Дуже мся скільтував, дуже грошей на себе потратив. Бо нормально. Нормально. And there was a time when I could walk the streets or raise a glass in the tavern without concern for molestation. Я навіть не слухав, що він там розказує. Бо аж дуже пафосно. Я не беру у тому тривати. Так, я пропустити не можу. Troublesome later. Пайку взяти? Яку пайку? Я вже ніч не можу взяти, я вже там. I always wondered what became of the unfortunate little waif. Десь ми. То того не смявать туди. Ну, їм раз усі сю кишку. Поникаємо, що тут. Яку пайку? Я мало не порозумів. Що за пайку мав йому взяти? Мені вже інтересно. Йой, а у мене сись маленько настресований, я щось і не подумав. If only treasure could staunch the flow. Otherworldly corruption. Було видко там, туту. Ну і це не дуже було добрі. Maniac for money. Clumsy. Пана, ти руського. То ще треба було майфайно никати, кого я з собою брав. Та я взяв їдіння 12, нормально буде. То мені головне здихлу рибу знайти, а з неї можу дістати їдіння, так що все добрі. Лиш після того, після скаутінга. Йой, із цими буде тяжко. А це мені нащо? Я не міг що найліпше взяти. Баш, наприклад. Ні, баш не вийшло бись. Коротше, я скіл дурний взяв. Мені це не треба було. А може й треба. Мінус 20 протекшена, а тут його не бити, тут і краби. Нормально, нормально. Добре, значить, будемо пробувати їх забирати по одному. Бліця не поклав, слухай. Юй-юй-юй. Так, не вдарив не файно. Нормально, все. Ахмед це лиш розогріват, в нього ще лиш то. Все буде нормально поки. Боже, 16 здоров'я? 16 здоров'я? Тяжко буде. Ну, добрі. Так. Мінус нема сього. Може було нараз усього бити туди. Кобим знав, що він так ударить. О, Марку, здоров! Давно ми ся не виділи. Бо мене тут давно не було видав. Ну, сись собі некий стрес сам полічить, добрі все буде. Не кивайте пса. Ганьбили бистися. Йой-йой-йой. Ахмед видав не переживати цю битву. Та мався потих, мав роботи тільки що я не знав. Не ошим дуже з того настресований, маленько настресований, бо... Коротше, мався нормально. Дишу, жив, ничня не болить. Нормально. Тручаємо, то потихо дали. Та й сих помалу розтручаємо.
Паскудна риба. Сись умер. Сись мінус. Добре, значить. Тоді. І не може мене так вчинити такого. As the fiend falls, Ай, ну. a faint hope Хвала Богу, ніч не болить. Добре, обстався послідньой. Ми його притягнемо. Може вартувалося полічити. Ну, вже як є. Вже як є, йдемо далі. destroy them all. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. О, кампець. Мене зафоловили, поранно. Красно, дякую, ож фоловите мій канал. Ми тут пораз дещо бавимо цікаве. Foolhardy alike. Ей, сигіняшна. Ну вже як є. Тим догом лупи задніх. А ж псом? Ну то я старався. А ну буде у нас бос таку й туйка. А, так і є. Добре. Та туди дораз і переночуємо. Виспимося файненько. Та й підемо бити сирену. Мені ся так видить, що з предыдущих сохраненців я бив сирену. Но я то вже не тямлю, як вона визира, що вона чинить. Будемо видіти. Бульстер. Бульстер. Ну, я можу після боса лутати усе, що ся обстало. Ото кіть буду мати дяку. І це має головне, так мені се видить. Decimated. Поранно, поранно. Не поранно. Йой. Хотів називатися поплатати дівочку, ні? Press this advantage. Give them no quarter. As victories mount, so too will resistance. Ключик. А, в мене це вже не стає. Та що можу учинити? Вона переманює моїх хрущів на свою сторону. Ю-ю-ю, значить я буду битися без когось із цих чотирьох. Кампець. Но. То мені треба було не таким стаком йти на сирену. Мені треба було йти якимись такими, бо вони були доста самостійні, не? Щоб вони могли без того. Коротше, я поняв. Тяжко буде, будемо никати. Gathered close in tenuous firelight. Так. Uneasy companionship. Не нападуть на нас. Сяк. Ну, за одиничку вже ніч не вчиню. За одиничку вже ніч не вчиню. Спиме. Кампець, це то та, що переманює сирена, As the точно, light точно. gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Ну то вже як є. Вже як є. Не будуся вже вертати. Ну я за все казав ж. Треба ми лише здохлу рибу знайти, а там буде їдіння доста. Glittering gold, trinkets and baubles, Не є нічі їдіння. paid for in blood. Набрехали. Нормальний стак. Ну пак
The aquatic devils have remade Я, the poor girl in their image. Кіть, помниш, не знав, а ти видав не заставку, я їх вибирав. Я доста рандомно, я лише перших двох осмислено брав. А Ахмедам, наприклад, узяв лише сугубо поза того, що мені треба було когось, кого буде лічити у всьому стакові. Ну добре. Будемо кровитися цю паніку, будемо її маленько мінусувати демедж та й протекшн. Будемо видіти, як то піде. Ну і я тепер не можу його бити. Ну як не можу, ліпше не треба. І добре, що вона його взяла. Добре, що вона його взяла, бо він такий, досить киловий, в нього урона не є. Елум іще раз! Єй! У Ахмеда мітка є. А пес вроді б'є під мітку. Ні, у пса є мітка. Debuff target. Ні, у Ахмеда ніякої мітки не є, іншої. Хіба всяку чиню, Айбо з моїх персонажів Нико не б'є аж сильно. А чого не посунув? Та Сися сама би виграла два раз. Кампець, ще тут ту рибу захищати будеш. Дебіл. А чого вона мені його вернула? Мені його не треба. Він мене зрадив. Все, доста було. Найдете свою в робі. Паскунню. А, тепер одня пса забере. Не забрала! Не забрала пса! Класно! А чого? А чого? Move resistance, stun resistance. А ти не є такого, ге. У нього ще дебаф на мінусові. У нього ще дебаф на мінусові споза цього. Ні, споза цього. Як вона його не переманила, не ясно. Третій спел мітка. І це не мітка, і це мінус демедж і мінус протекшн. Мітка то друге, мітка то то, що є у пса. У пса є мітка сися. Марк таргет, видиш? Ахмед не то. Марку не мече. Ото от доджа залежить. А, у нього додж 31, гонно бити. А що б хотів? Тепер Ахмед ходить. Кіть Ахмед ходить та... Макарони на нього веречі, ложками бити, сяк, на. Ха-ха, я вже старий, не пам'ятаю. Розказуй. Ти старий. Це був найлегкий бос із усіх, яких я раз видів. Може, споза того ж, вона первим переманила собі якраз персонажа, котрий в мене ніякого демеджа немає. Все, так шиковно. Що це? Плюс 15 protection. Key Torch Below. Такое місія не дуже любить. Plague Doctor. Плюс 8 акуратності. Чи йдемо назад, там ще поникаємо. Це може щось позбирати, бо я доста мало грошей назбирав. Розказуйте, що у вас інтересно, щось не низько доброго чинили. Сирена низька була довга. Ото так сятились ми аж. Хочемо вступати в НАТО? Прострів чути. Май мало сам розробник писав на Твіттерові, ож він іще
не викатив п'яту версію, значить альфа 0.5 ще не може вийти. Головне, ж спозад війни, спозад якихось конкретних причин він не може тепер викатити апдейт. Тут і два листочки мені не треба. Котрі? In Radiance may we find victory. Ось сесі? Ну, то журнал. Може на щось треба. Може на що буде треба. Погано, що погано? А, ось острів то, ну, це правда. Йой, а в мене істиничний є. No force of will can overcome a failing Може йти body. гет? Ні, я йду гет. Я не буду ніч лутати. Заробимо 4000, не піло. Ну, 4 та й 4 з половку. Чуєте? Зась тривога. Ну, класно. Ой. Та що чинимо, люди добрі? Треба ся йти прятати. Ні? Це як? Ні, я розумію, що я той в Ужгороді біля границі. Або ви такі мої позирачі. The town is alive with wild merriment and desperate jubilation. Ну, та то ще бавимо. Ще бавимо мало, а там буде видко. Дуже дорого. 30 сих. Та то зараз включаємо ще один. Нема кудись прятати. Доста сумно звучить насправді, коли не є кудись прятати. Ну, сесі двоє на благо у мене не настресований домак. А доставим класний артефакт. Доставим сесе кольцо. Плюс 10 акуратності, плюс 5 крита. Значить, у слідуючій битві сесе має забрати тот. Плюс 20% демеджа. Або це треба затоплену команду бити. Ні. Я хочу дещо розслабленої раз. Explore 90% of rooms. Давайте ми смолошів якихось виладимо. Смолошів. Знаєте що? Треба нам придумати імена. Я смолошів вилажу на битву. Третій, другий. Сись мені треба ще. Треба мені сесе. Та сесе. Тебе все добрі. Тебе все добрі.
Так, ти дістаєш нараз подарок. Та й сесе. Ти дістаєш сесе та й сесе. Кількість ми вже зняли, та чого би і ні. Добре, ідемо щось легенькое, поникаємо. Поникаємо щось легенькое. Наприклад, куди б ми йшли? У Warrens. Ну йдемо сюди. Хочу і все. Ні. Ні, я цього бити не буду своїми смолошами. Я сюди хотів йти. Пішли ми, добре. Ну то що, розбавимо. У нас вижився буде Куртуе. Та йдемо. Це тут свині будуть, та й гриби. Ні, свині не тут. Тут гриби будуть. Та добре вживаємо антивеном. Now they are as twisted as my own ambitions. Йой-йой. Такий дві за шором? Битка? Ну йо. Меникати. У мене не є нікого, кого лічив стрес. Значить, ліпше мені ся мачкопсом не перечинювати. Паскудота jedna. Ну, у мене є комбо. 6 годин станете ланцом, а усього за станеним плюс 33% демеджа, що дуже супер. Ще в нього проти людей та й проти маркнутих много демеджа, так що це цей Bounty Hunter дуже класний. Або ми цих раз травити будемо ліпше. Їм якраз обидвом конець. Ну, та ми ся обстаємо, коротше, на стрімові, бо коли це зі мною обстаємо аудиторія, то мені буде не страшно. Another abomination cleansed from our lands. Треба було видав адреналін раш брати, ну, вже як є. Ringing Юй. ears. Blurred vision. Як не файно. The end approaches. Не файно. Ну тільки ж мусить сідати та молитися. Another one falls. This expedition at least promises success. Йой, цих пауків май не люблю. Май паскудно, що всі в бавці є, то ти пауки. Executed with impunity. Йой, що їх не люблю. Confidence surges as the enemy crumbles. Доста шиковно получилося, не думаємо ж так. Нас скоренько їх Seize this переб'ю. momentum. Push on to the task's end. Компотик це не люблю. Юй, тот компот. Тут із компотиком я не знаю. Ні, пауки мої паскудні є компотиковці. Знаєш чого? Бо у пауків є Nature herself. A victim паук to тя the годен spreading corruption. замаркувати, застанити, отровити і це все нараз. Єден паук. Компотикові хлопці, ясне діло, не дуже добрі. В тому плані, що вони много стреса приносять, або там лише стрес.
Ай, ну там лише стрес. А пауки много другого недоброго чинять. Так, ми спробуємо сяк, коротше. З цього оглушити і добити його сим. А ти посліднього попробуєш убити. Багати. Лопату можу на могилу потратити, айно. Бо ще не знав. Це буду. Бо в мене лише одна лопата ся обстала. Уф. Порозумівем. Болить. Айно, добрі кажеш, я не знав, куди мені. Мені треба 90% комнату бити, я не знав, як воно буде. Добре, значить, що я можу вчинити? Можу застанити цього. Не вийшло. Не вийшло. Нормально, нормально. Добрі, значить, у тебе плюс демедж проти людей 20%. Файно. Всяк би йшло. Ти йдеш лічити. Хоч маленько. Ти його оглушиш, а я попробую ще подлічити сього. Все і марка не вивчена. Мені, видав, треба вивчити марку сив, а сим бити, а не на спак. Ну то вже буде видко. Я видав ключика, не бравим ключика, добре. Бравим ключика, не дурний. Сихоня більш не є. І сем не продумав. Зараз лишав гет, бо в мене ще довгий путь. О, Фоч Стар зайшов у гості. Здоров, здоров. Якся маєш? Іде ото потихи. Не видко вамся? Не видите, де ступаєте? Недобрі песики тут у гостях. Значить, що я можу зробити? Блювати на них не дуже є Хосен. Но може їх попробувати оглушити. Тоже ся резиснув, ну, матір мусолотку. Щось ти тут наробили? Та ніч. Чом я не в півниці? Та я подумав, аж буду бавити. А ти не з півниці никаш? О, мінус 15% accuracy. Це мені тепер буде на Хосен. Ну, він не промахнувся, я просто задоджився. Ну, я в півниці. Я гиба у півниці, але не дуже у півниці. У дуже темний. Вже сте в півниці, добре. Ну, другий раз вже не може бути так, айно. Значить, ти б'єш цього, добрі, файно. Взагалі парада. Можете придумати ім'я, никайте. У неї не є імені. Мачкопес. Усього теж рахуйте, у Баунті Хантера не є ніякого ім'я. Та й усі Мерік, можете й щось придумати. Требася подлічити, айно. Тут все, і тепер треба лише пса вбити.
тот уже не страшний. Наймаря буде. То наймаря буде туди. Their formation is broken. Maintain the offensive. 27, 27. Може ще подлічити. Compassion is a rarity in Маленько. the fevered Айн. pitch of battle. Айся вже диб'є. Ся нормально так. As victory Значить, і surmounts, це у нас буде Маря. so too will resistance. Маря. Марія. Сяк? По-іншому не буде туйка. Кирилицю туй не можеш писати. Кирилицю туй не можеш писати. Ну що, йдемо далі. Далі нам... Йдемо Гуріся натягнемо. Фу. Ти то кивала руками? Ну добре. Як се то каже, я не осуджу, або я би то не кивав. Так, туй ніч. Буде нам дораз маленько темно. Не кивай. Ну, нащо воно тобі? Тож так кажу. Ну, буде тут хоч битка яка. Ніч, задарість ми прийшли. Вертаємося. Знаєте, що мені всі в бабці любить? Кой помали гасне факля та зачинат музика май то май даватися голосно, май набирати обороти. Чим май темно, тим май голосна музика. Мога баба б вже гойкала, вірся то з рук. Так. Мало се запалиме. О! Це нам треба. Це була така глупость, виділи сте, у неї тут риса характера в неї зафунгувала, і вона каже, я мушу знати, що там. Факля прив'язана на Копачові, що там не знати. Мінус 1, можна так казати. Мінус 2. Це має бути шиковно. Back to the pit. Сяк би все, ні? These nightmarish creatures can Так, be чудний felt, зелений can be камінь. beaten. 375 золота. Найби було. Йомуся це привіділо, це що? Легка прогулка. Ну, не казав би, може, тяжка. Ну, все було дуже легко. Все насправді було дуже легко. І не билися ні з ким таким аж страшним. Все було досить файно. Ну і не назбирались ми аж дуже ресурсів якихось. 1300 золота ми знайшли. Такое. Де ми ще в послідню натягнемося. Може там хоч і здакимося будемо бити. У потемках, ясно діло. Йой, поколотилиня, виділи сте? І це вже не файно. Я не люблю, коли мною колотять. A singular strike. Айбо, видите, ніякої проблеми з того великої не є. Добре ось лишив їм цей скіл там. Думав їм узяти і в навику би кровила, айбо... Пішло на Хосен. Значить, ти б'єш цього, бо він гибочелянник. Не можеш. А в мене домак не є тих факлів вже. Ну добре. То досяк будемо.
Ти б'єш челянника. Добре. Ти його пробуєш оглушити. Він резистивний, ну. Буває і сякое. А то, що він марку мечив, то дуже недобрі. Все. Туй конець, туй конець. Тут вже ніч інтересного більше не буде. Не все можеш знаходити величезні скарби, но правду кажеш. Ну туй і... Як би то пояснити? Ну дуже скромно, сам поникай. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? А що ти можеш покласти? У мене більш ніч не є. Ясно, пробуємо дійти туди, де можна було лопату використовувати. Або коли буде домак потемок, то на мене його не ще напасти по путьові, ні? Так мені ся видить. Бо тут дораз домак потемок буде. Може втікати гет? Нинішній день є пляжна серія у аніме. Ну, гіндень я вже чекав. Ну, я думав, що цих піб'ю. В принципі, вони у добрій формі. Нічим не хибить. Не настресовані сильно. Нічого такого. Ось мав би дійти. Йой, чоловіче, хоч чути як мій день? Цілком у роботі, чесно. Цілком у роботі. The ground quakes. A trifling victory, but a victory nonetheless. Ну, а де там був тот хрест? Я на нього зекономив одну лопату. Там був. Ну, йдемо в ньому. Інтересно, це буде ще битка якась по путьові. Хоч є на. І це як теоретично можеш фурт ходити поміж комнатами і будуть нові битки, ні? Файно. Добре, йдемо геть. 5300. Та й 3. 8000 їм заробив. Не п'юло. Так, другий уровень. Хоч двоє другий уровень получили. Добрі. Intense craving for alcohol. Не. Такое, немає ліпший бонус, я би повів. Тутося вилічили, айно. А може вам щось? Not allowed to gamble in town. Все бою ліпше вивнадіти. Або то 4,5 тисячі, я не буду то робити. Та де? Якось настресований, ану. Сись настресований, та й сися настресований. Ідіть, випийте. Давайте. Помедитуйте, я знав. А як вам помочи? Інак. Що, не стала алкоголічкою? Intense craving for alcohol. Айно. Стала алкоголічкою, можна так казати. А ми і так віддав беремо з собою у слідуючий поход. Де будемо йти? Будемо йти дрибам. Room battles. Highwayman only. Це мені треба буде. Ми беремо сесію. Беремо Вікторію Бертру. Із слабаків ще декого треба взяти. Може Беннінгтона взяти.
І на третю позицію Калапушку, наприклад. На другу позицію, в смислі. Генепюлий варіант. Значить, взяв брата. О! Плюс 20 Blitz Skill Chance. А в нього якраз навик на то-то. Ну, і все понятно, і все понятно. Скала пошку не дуже ясно, що робити. Тут на неї був класний артефакт, якийсь uncommon. Плюс 25% Blight Skill Chance. Або мінус Dodge. А у мене на Dodge були на неї. Плюс 2 Speed. Та й буде. Нормальна команда. Нормальна команда, будемо йти сюди, або требася ще провернути у варош. Що, кількося ще склянок лишило у півниці. Ще помного, я би так казав. Бо коби було доста, то вже би ми то пошурили. Склянок безвіно помного. Усе, в принципі, все добрі на такий поход, усе і теж. І семень може лише треба. Усього з навиками мені лише все треба. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. У мене новий Forge Star? Та ти мене дотепер не фоловив? Все, сесе лична обіда, аби знав. Ні, я фіглю. Дякую, що фоловиш на конець мій канал. Ми тут кіть, може, знаєш. Деколи що бавимо інтересне. Значить, це тобі не треба, а тобі треба. Тобі не помішати. І тобі теж буде добрі. 18 тисяч. Я ся зась дуже скільтував. А ми йдемо сюди. А от сюди. Що це? На геліонку. Мінус 25% стреса і плюс 10 акуратності. Та ми йдемо сюди. Тут... стоп. А в неї є СС? Добре. Значить. Всяк ідеме. Всяк нормально буде. Так, я би на місці розробників додав функцію, що за донат можеш ізбавляти стрес і далі з ним бігати по півниці. Там є моди, один з балансних less stress damage. Або, бавитись таким модом, то вже маленько несерйозно, ні? Ти ся бавиш з кнопками. Я думав, що ти мене насправді лише тепер зафоловив. Я, чесно, я би над таким поміркував. Ще раз такої от я вижу, та буду вже мати з тобою інчику бесіду. Добре, у нас величезна карта. Тут вже буде нам куди ходити. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Ясно, ви просто никаєте, що кнопки чинять. Я порозумів. Добре. Най буде. Ото за що ти кажеш, Вовкуне, ото називається режим Pay to Win. Плати, обись виграв. Ви стали бистися. Значить, добре. Значить, я раз бафау, обись методо. Далі. Armor Piercing. Нам раз треба сих побити, бо вони його не оглушати. А мені це то дуже не любить. А цяк. Не просто так я на них ся так збісив. Не його не оглушати, мені це то просто не любить. Усядете фоловими, лиш вару ще за тобою не ходжу. Та слава Богу. Хвала Богу, що ще не ходиш. Бо сути такі. Ого, 6. Не слабо. Я його не годен тепер ударити, точно. Сьогом годен добити. А треба було сього.
Теж дурницю вчинив маленько. Ну, вже як є. Пук! Узяв, став та й пук! Вовкуне, ти нясяк не пужай. Бо буду думати, аж слідите за мною. Файно, файно, добре. І все обсталося, добити пісіцько. Протекшена много, або можеш пережити. Their formation is broken. Maintain the offensive. Найходять лише би саундтрек був. Ну, кабуто так легко. Так. Так, що? А ну чекайте, я лише мацура пущу. Секунду. Now it must be carried home. Ну, йдеш гет? Іди. Іди. Будь добрий. Ногу сюди. Добре. І ой, є у Мацура така чудна привичка, він кося просить на вулицю, та він бере та штуру цяк. Фінганка мені то шкрепче. Так. Селиш ти не ходиш. Ну, поки як. Ну, та що йдемо. Це така досить інтересна команда. CC4. В принципі, ці троє Весталка, Джестер та й Геліонка поміж собою часто у мене проскакують, але в перший раз я з ними взяв Сесю Грейв Робер. Відбій повітряної тривоги. Ну, фосо. Улізаємо гет. Я не можу. Мені треба ще 90% цих комнат тую обійти. Не можу раз вилізти, перебачте. Угу. Тут буде то та. Лавушка. Добрі, йдемо далі. О, Сем глядав. Packs laden with Класно. loot. Вернулося. Ще більше мені треба. Ще більше мені треба. Треба буде пак десь ляче спати, бо тільки у мене ресурсів нема де класти. Сам пущаш Мацурата, ще ся звідаш, за що цирма твірганти. Мацур не дурний. Та... Ну він хотів йти на вулицю, він такий. У нього така система сигналізації, уж він... А ну буде дещо добре? Маленько. Золото нігде складувати. Ну, їдь. Я бися вже з даком ту й бив. Щось мене низька бавка не любить. Дайте мені дакого бити вже. Не можу я той субо фітнесом ся займати. Ходити та визбирувати факлі по тому. То не інтересно.
handsome reward for a task well performed. Це якраз така команда, котра би ся мала файно бити. А щось ні з ким раз. Но. Но тепер гися каже. Сяк. Добре. Оглушити. Промахнутися, значить. Добре, будемо травити сього, туди він нам АТК більше проблем начинив, я собі думав. У минулій убитці. Значить, ти не міняш план. The pit. На другий раз указати матча. То раз як прийде, то вкажу його. Це може з цього треба добити раз. Ну, ясно, Кітюін закрив раз з цього, та будемо вбивати тучняка раз. Айбо... Тучняка не вийде з цим ударити, сись мусить бити сих. Добре. Decimated. Файно, всяк може жити, всяк може жити. Демку, Серус, здоров. Як ся маєш? Прийшов єсь маленько до нас, у нашу темну півницю. Темну півницю. Як ся низьки маєш? Що в тебе було інтересного? Так, значить, цього так відб'ємо, тут вже ніщо. Give them no У credit. Калапушки є дуже класний бонус. Сись чекан пробиват броню. Ож, я так розумію, що ігнорує дамаг протекшн. Ну, сись теж метує. Все, порядок. Gently. Все було шиковно та й доста легко. Шиковно та й доста легко. Значить, вертаємося. Мачанку роблять із мачат. Це давня фігля, айно. І це дуже стара фігля. Ти нагоду не в 5 класі ся учиш. Так. Ідемо далі. Ну, звідавня якраз Богдан, ось чого си не кладу мод на шиковне кивання по карті. І тепер його починав розуміти. Агой, тепер їм прийшов дзвонка. Здоров. Ну, та маєш сиренчого ж ти кось іще ходив по вулиці. Значить, маєте там добру хвилю. Це не так? О, тут буде битка. Супер. Мався добрі, поступимо до університету, зайшов їм поникати, як се бавиш у півницю. Ну, бавимося тут нормально, дякую. Ніч ми раз не хибить. The blood quickens. Тестуємо всякі нові штуки, я би так казав. Попробуємо оглушити туди сього карася. Доста читаво. Значить, він за 2 ходи умре. Авать умре так і нараз. Ліпше нараз. Ліпше нараз. Бо з цим брами на прихаски. Ну, то файно, то би треба. Я дуже довго був на роботі, прийшов їм, заїв та нараз сюди 2. Бо ковас іще буде той бавити, кіть не я. Так. Будемо цим пускати кров. Всього сяк буде легко вбити. Та й 7. 3, та й 2, то 5, та все, сись умирать такий. Ми пробуємо з цього ще раз учмілити. Ну The тепер way у is нього lit. резист. Path is clear. We require only То до the цього б'ємо. strength to follow it. Ну, лиш му мало хибіло. Що нового у вас? Та, не знаю, у мене ніч нового, і чесно. Такий дуже трудний був тиждень. Cleansed from our lands. Радий, мож мав тепер час маленькося з вами побавити. Так, сього доб'ємо. Встанеся сись.
Порядок. Все, мертві. Маленько ще подлічимо його і парада. «32 з 35. Файн. Файн. Йой, вже нікуди золото складувати. Но кампець. Це мусить йти спати. 5 ідіння то немного. Можеш пожертвувати. Так, десь ми. Тусь ми десь ми були. Значить, лягаємо спати. Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship. В принципі, не треба мені то-то, не то-то. Мені треба лише все. Далі. Все. Сяк. Що в мене ще обстає 2. Мінус 15 стреса на неї. Все, порядок. Спочиваємо. Факел треба було звер... А, точно, у мене 2 лише. Ну, вже як є. Вже як є. Від жадності очі розбігав. Правду кажеш. Правду кажеш, треба собі було маленько і не так то перекомбінувати, але вже як є. Та не бай, не бай. Це не тяжка прогулянка така. У мене ще 10. 10 цих нормально буде. Тут буде битка. Є на попутьовий, є на там. Добре. Так і 2 битки попутьові будуть. Та файно. Знайшлись ми факлю і попутьові, ну. Так, тут нічого інтересного. Ще є на. Та паранно. Я не знав, що так буде. Ну що, де суд? Так, треба би має засвітити. Оцяк. Тепер можемо ся бавити. Всі насправді досить паскудні. Вони сильно б'ють. Вони такі. Досить. Ну, айно, ще його не притягнути, якщо чесно. Йой-йой. Це дамаг не файно. А й все файно. Всяк би все крітувати. Ну, у мене там назбирає 34%, слухайте. Файном напакував. Так, треба би сяк видав дати. Закровити того не получилося. Та не вбив ні одного з двох. Ю-ю-ю. Болить. Не файно сяк чинити. Хмари ти зелені. Ну, прості блискуни, а так не побили. Кого би міг подумати? Кого би міг подумати? Дуже нефайно, дуже нефайно. І на таку просту битку по пути. Паскудота інна. Ну, і це ще буде ще й майлегка битка, аби сте знали, бо сього не тяжко вбивати, і сього в кінці теж не тяжко вбивати. Він лише стресом страшний.
Айбо тут і 4 карасі дуженя. Дуженя побили, так. Та ти його ще й лічити будеш? Ну, кампець. Більш нікого не будеш лічити, поняв? Сяк. Спати, дулі. Все нормально. Тут протекшн, то нічого страшного. Мені всього головне убити. Чим скорше, тим ліпше. Всіх будемо кровити, бо другого варіанту ні раз не є. Маленько, потихеньку всіх будемо подлічувати. Ну та щоб сталося їх двоє. А ми тут всім імена придумали. Тут видав у мене Євгліонк Белет. Це точно не щось придумане чатом. Калапошка, понятне діло. Беннінгтон когось йому придумав. І Вікторія Бертра. Ну лишилася лише Гіліонка безіменна, можна так казати. Можете щось поміркувати з тим. Добре. Файно, сись умер. Такой умер. Стався сись один. Чом більше не хуснув? О! Там були проблеми скорше технічні. Кітнакурто та ото просто лишня комплікація у письмові, котра не приносить ніякої смислової вигоди, яка би, ну, оправдала основання, як і так казати. Портрет діда мені сісі дуже треба. Може, та хіба золото? Ключі теж не лишу. Вони ж не в'їли. Честер Беннінгтон. Цьоця Ганя. Сися. Цьоця Ганя, сяк буде. Ну, у букві У Макрон є хоч практичний Хосен, айно. Бо треба хоч даяк, ну як треба. Не мусай, но я хочу даяк репрезентувати на письмовий звук Ю. І така компромісна буква тому помагає. Бо там є, ну, як би допустити, це є унікальна фонема. Значить, що? Значить, основання того унікального звука є смислороздільним у деяких словах. Айно, ож, пуп, та й піп, та й піп, ото не є но. А із буквою О Макрон такого не було просто. І то була одна з причин, чого від основання тої букви відказуємося. А була ще проблема технічна. Ож базовий кириличний алфавіт у всяких таких комп'ютерних програмах такої букви немає. І треба її було вставляти з латинського алфавіта, а споза того, коли напишеш якесь слово, то саме корові, смолі, і все, і ти його не годен вже гуглувати, не годен його знайти. Коротше, технічна сторона така. З тим ніч не зробиш. Не можеш навчити Google, ось то та латинська О, то і кирилична О теж. Воно так просто не йшло. А сися у Макрон, вона хоча б, ну, вона хоч у кирилиці. Та так. Як
Чилять із Червньова казала пуп. А як чилять у Червньові каже пуп? Той... А чи я вже не буду знати. Ну, а як ти мені вповіш? Тоже хороший момент. Зазвідуємося, а ну повіш ми. А ну повіш ми, дай. but never hidden. Так, з цих піб'ями доста легінь. Я ся так розговорив, що я сисю битку як на автоматовий прийшов. Well struck. A trifling Ну, victory, кампець, нікуди золото складати. but a Я у victory шокові. nonetheless. Що вимітуємо? Лопати? Ключі? Лопати вимітуємо. Пупутя на череві. Радикальний мигай. Ну паксяк. А що? Ж траву треба було вимітувати? Ні, мені ся трава любить. А кить я здихлу рибу найду. Я вивер лопати. Я не шкодував, що я вивер лопати. Нормально. Не думав, що щось страшне ся стане. 11 штук. Що 11 штук? Трави? 6. У мене були 2 стаки. У мене були 2 стаки трави. Я профічкав. A decisive Ну, видиш, як це стало. Мені ця трава любить, мігаль залігалась. Не знав, це на твічові таке можеш казати. Йой-йой, дораз калапушці прийде кунець. Треба її time to perform beyond лічити. one's limits. Йой-йой. Або серйозно, го не вбити. Три, та й 2, то 5. Єдного когось мусив вбивати. A death by inches. Твіч, не бань! Паскуде один. Ну, ви видите, що сись робить? Snoop Dogg має твіч, та думав, що тут можеш не лише казати і указувати. Ще має прикольно, коли червонівець каже, я на мустові, і зараз ми голову до косина що лізе. Ну. These nightmarish creatures can be felled. Ніч мені кажи за ту траву вже. І так все нігде класти. Ну, це, в принципі, не сильно. Все має грошовито, Та вже й другу траву пущав свистатися. If only treasure could staunch the flow. Я сяк не можу бавити. Otherworldly corruption. Вони мені повного всячиного дають. Йой. Вони мені повного всячиного дають, я не встигав то розбирати. Що можеш снупові, не можеш мігальові? Ну, мене і сильно людини никат. Мені ся читав ніщо, багато ж на мене дораз репорти на мечу тако, де? Я вас усіх знав, ану, вицьте на ня репорт, хочу видіти. Я вас знайду. Another one falls. Мінус 1. Ай, сюди стас. А вони заскала пушку сісю пробують бити. Ого. Не круто. Мінус 5 акуратності, мінус 5 кріта. Не файно так чинити, не файно так чинити. Заражати моїх персонажів хворотами. Дуже не файно.
Не закровило. Шкода. Треба лягати спати, правду кажеш. Міста вже не є. О. Файно. Хоч щось добре. A brilliant confluence of skill and purpose. Це ви все виділи. Бо є якийсь ліміт, кілько гонно бити у одному стакові. Значить, золота гонно бити лише 1750 у одному. Ідіння гонно бити лише 12 у одному. Факелів гонно бити лише 7 у одному слотові. І так далі, і так далі. Тож я не можу все складувати, таги не знав де. Так, зайшли. І так і вийшли. Мені треба 90% комнат перейти. Дурацька механіка в ігрі. Ну, я не знав. У Майнкрафтові так само. У якихось других бавках теж. Максимум 64 кг золота в стак брати. Ай, ну щось таке. Ну добре, йдемо спати. Значить, поздоровлюю, у нас не то. Сяк буде доста. Ще заїдіння лишу на потому. Добрі. І семе треба. І семе треба. І семе треба. І семе треба. Сяк. Порядок. Балансна механіка. Айно, то й діло в тому, би заставити тебе дачим пожертвувати по ходу діла. Обись не був аж такий дуже розслаблений, що я дораз той визбирав ушиткоє золото на карті. Воно так нарочно вчинено. До котрих ресурсів можеш домак лише один класти в один слот. Є й такое. Кого бись ми били? Видав карася. Бо від цього блискуна не є нікого май страшного. Добрі. Почти його добив. Вижив паскудота один. Ну, бо вибрати ліпше з гіршого. Бо так, правду кажеш. А ми всього не вб'ємо. А може ми сьому туди оглушимо? Волівім уже бити. Ну, хоч цього не добив. Добрі. Все, файно. Сісь один це обстає, він домак не страшний. Він лише стресом б'є, а так він не є аж дуже страшний домак. 2, 3, все, добрі, вбились ми його. Тут шліфуємо своїх і порядок. Ото жена, ти за кого? Ну, ясно, що в мене тут троє жін домак. Нігде класти ресурси. Я просто не знаю, все. Золота мені тільки не треба туди. Сюди треба було сято воду віддав. Щось стало, я не встиг замітити. Противник, який в стані лишився. Айну, то була жона, добре кажеш. Убереш траву, пак продаш її, будеш мати з того золото. Береш золото, будеш мати траву, ясно. Дало ми баф, правду кажеш. Резистенси всякі. Бафати своїх за перше, за те, що мені треба, бо там плюс кріта, плюс акуратності, то все, воно мені все дуже-дуже треба. Маленько би ще. Ну як 9, у нього 10 здоров'я. Ну то не серйозно. Просто не серйозно.
Masterfully executed. Сяк би всі. Сяк би всі. Ще інтересно, коли треба бися писало Рія, коли Рі. Добре ся зазвідав, не є то так легко гейся видати. Такі люди гітомаш, наприклад, до Макби казали, що то не треба, тому ж виверечі. And improvement. Ото палаталізована Р та й не палаталізована Р. Це треба то зображати на письмове, це не треба. Добра звіданка. Нас 6 уже можеш метати репорт. А нащо вам на мене метати репорт? Я не півличелянник, нащо мене репортувати? Success so clearly in view. Всіх Or лиш is it 5 можеш merely мати. a Добре. trick of the light? Так, Twinage, йдемо далі. Буде тут щось добре? Ніч не буде доброго. Портрет, котрий мені нікуди покласти. Ключі мені треба. Все, майтеся. Буду без ключів ходити. Уже й золото нігде класти. Уже й золото нігде класти. Та що, йдемо без факлів? In Radiance, Ти мене will без we факлів. find victory. Там уже дійдемо. Там все немного обстало. СС вже не буду годин відкрити, бо треба ми було лопату. З собою в мене лопати не є. Ай, бо свистатися. Не оглушився. Шкода. Шкода. Impressive. Оглушились ми його по-другому. Учмілений смертю, можна так казати. Добре. Тоді обстається немного. Ні, в Аршова. Ні Аршова, ні мутика, ні ніч доброго. Усьому профітькав. Всьому попутьові загубив, бо дуже ми треба гроші було, виділись, не? Свого полічити. Мало закровити, та й буде все в порядку. Навіком його застане, може так оповісти. Powerful blow. Ну, всьому таку і конець можеш рахувати. Ну, а цього тут вже ніщо добивати, понятне діло, то й буде щиковно. Шкода, шкода ж нігде вже гроші класти, айно. 2 роки на ютубовий вже серсаму продається, не фіглі. Яку серсаму? Я ще ніяку серсаму не продав. Momentary abatement. Я і раз виміту. Arbalets only. Це воно мені на тільки треба. Ну, поникаємо. Another mariner, another misfortune. Не є в ній їдіння. Золото? Добре. Кроме золота ніч не можу взяти. Що то серсама? Серсама ото матержиня. Інструмент. Ще помню годів 2 назад клавіс букву Е у відеях. Айно було. І перестав їм класти руну по тій самій причині.
О, йдемо сюди, туйся ще може буде побити. Ти можеш ти гет. По тій самій причині, ось там не було смислового розділа. Packs full of steel and war. But nary a thought given to the plow. Ну все, це вже послідньою буде, та йдемо гет. Туту букву, туту S-партичку теж не клавим уже давно по тій самій причині. Ось. Воно просто не привносить ніякого хюсна у письмо. І з тим тяжко. Я з тим довго міркував, це воно мені треба, це воно мені не треба, як з тим домак бити. І дорадився, що видав не треба, бо аж дуже-дуже компліковане письмо в ньому було. Ото мені ся хотіло ким май точно передати рідну фонетику, бо воно було все так красненько. І пробуючи то учинити, порозуміємо, що я не можу передати фонетику достаточно. І то лише создає проблеми, бо крім того, що я ся навчив писати, мені ще треба навчити других людей то да як читати. Тяжко. Тяжко. Всіх дубів мене тяжко. Precision and 32. power. Рано. Давно таким цифр твій не видів. Хіба коли мене били. Ха! Та й не аж дуже настресувалися. Нормально. Все, паради. Тобто ми віддав виграли, ні? Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Замість чого можеш покласти? Може мені цей артефакт не аж тільки треба. Ціна буде. Все, йдемо гет. This fight is Йдемо more гет. of Ну, an 7,5 тисяч заробив їм. Ще 11 на руках, та й файний артефакт їм дістав. Паранно. Правда, Нико і не вицобрився на 3-й уровень. Двох треба йти так і лічити. Фух, це було непросто. I was lord of this Це було place досить тяжко. before the crows and rats made it their domain. Санітаріум, значить. Тобі тіжна. Ого. Он 2 болячки нараз. Не хоч що. У мене не є рейнджових скілів, мені це не треба. Йой, як дорого. Йой, як дорого. Не будемо сі лічити. Добре, хлопці. Хлопці та й дівочки. Дайте мені 5 минут перерви. Я сиду ще за рідким дачем. І дораз я вам верну. Нікуди не втікайте. Нікуди не втікайте, я дораз буду.
Я ніде не пропав, я йшов собі наляти ще маленького ріденького. In time, you will know Не the переживайте. tragic extent of my failings. Нікуди далеко не втік. Ну та що? Та даме синисько ще й один якийсь файний поход. Наприклад, можеш уже. Юй. Плюс 10% протекшена, плюс 15% максимального здоров'я. І все файно тому буде. Із щитом. Всяким. Кріпакові. Або то вже за першого є ветеран, а за другого то дуже довгий поход. Фу. Що п'ю? Компотик такий челений. Дзвоника не було. Не порозумію, за що кажеш. Який мав бути дзвоник? Може щось має простеньке. О, і все мені треба. І все файно буде. Або треба профіта бити якогось. Не знав, котрий то за Sonorous профіт, або треба мені якихось шиковних туди. Ото руїна. Там буде много нечистот. Туди є смисл брати Августина на другу позицію. Далі. На першу позицію можу взяти щось таке. А от може його взяти на другу позицію. Стан є, і це є, або є ще мінус стрес, кіть що. Валькірія тепер із нами була. Можемо взяти її сестричку Балтушку. Так, проти нечистот нам то і знахарка би помогла. На третю позицію когось інтересного. Або мож на перву і не сюсю, мож сліпака взяти. Він теж не п'юлий. Найся учить. Найся учить. Третя позиція ся стала. Третя позиція. Зась Беннінгтона не буду брати. Кемпіона візьму. Він має прокачаний. Треба їх убрати. Треба їх убрати. Добре, вертаємося до нашої такої методики. Значить, мінус 20% стресу сейв буде дуже добрі. Та і Vestalk Only. Акуратність тобі буде добре. А у мене на сліпаків нічого такого не є. О, це є. Плюс 8 акуратності. Або плюс стреса. Не класно. Крусадерове КСС буде добрі. Ти можеш ще протекшена взяти. А от це ліпше даже. Більше здоров'я. Угу. Джестерові. Резистанс йому даме, та й буде добрі. Нормально. Ідемо пробувати бити профіта. Найби було. Мені сьогодні нормальна команда. Гонний смягу взяти. Всяк видав. Ідемо. Будемо видіти. Excavations beneath the manor were well Ко underway комуніста. when a particularly ragged indigent arrived in the А house. то ти з серпом. This filthy, toothless miscreant boasted an uncanny Що нараз knowledge of my комуніста? Може ambitions він просто and prognosticated робив довго that на with полі my та weapon заробився. unchecked, I would soon unleash doom upon the world. Мусимо бити профіта, видите? The echoes of his mindless tittering Я не пам'ятаю, що він робить. reverberate maddeningly. Тот Sonorous Prophet.
Все я кивати не буду, но мені ся не любить. Ну, туй тут сесі, паскудоти. З компотиком. Мені сюди треба було брати, а я не подумав. Ну, вже не бай. Треба ми було брати того Bounty Hunter. Another abomination cleansed from our lands. Мені сьогодні я не дуже добрі приладився від битві з профітом. Бо я вже повного збирав стреса. Я ще навіть не прийшов. Press this advantage. Give them no quarter. Він не комуніст, а він друїд із Астерікса. А там і такий був. У нього був серп. Я не пам'ятаю, як ото було в Бавці, чесно. Не в Бавці, в тому. Мінус стрес, класно. Promise of safety. Як нам цього заднього бити? Я щось не продумав схему. Ну, добре ж попали. Surges as the enemy crumbles. Правда, ну. Був такий в Астеріксові. Карту знайшов? Класно. Ага. Ну, я так розумію, бос буде у послідній утів. Та я сюди задер іду. Ну, і що він бимся мало побив? Та й готово. Ходив у ліс із серпом міщуком збирати дрібної буряння, айно. Було таке. Ну, а Мігалю, коли буде Сколомийка? Wealth beyond measure. Хі. Сколомийка ниць не буде, ти то не думай, замість мене ліпше ти. Та й придумай. Ей, Дана, каже Дана, щедиріде, Дана, гей. Туй не буде Сколомийка, не є то так легко. Кіть придумаш Сколомийку, то тобі не пекло. Смисла не було в моїх словах, просто ж була рифма. Що? Так, перебачте, що м тут робив? Мені тут треба бити всього. Destroy. Добрі. %13% крита. Ну далеко до тої з топором, бо теж не піло. Головне, ж цись нечисть файно б'є. Все дуже добре. Тут карпатський Емінем. То точно не за мене. Бо я подкарпатський Куліо. Прощун би. Недавно видійшов від нас. Не мусить бути тепер, кіть будеш мати часу та подумай. А МС Паленятко зроби. МС Паленятко буде мати свій виход щипак. МС Паленятко дуже інтересний проект. Я тупакай, бо не Шакур. То весело. To the pit. Я тупакай, бо не Шакур. Мінус стрес, плюс то. Ради.
Полюбивтеся паленятко? Там, правда, раз було лише один проект, фактично, був лише одна співанка. Пробував ще пару написати, бо воно мені так не йшло. Trifling victory, І хотілося. victory nonetheless. Добрі гроші. Йдемо далі. Зась буде битка, або в мене на благо много всього. Добре, що взяв їм хрестоносця, він це з нечистотами файно то-то. Файно має. Та й сись раз попадать. Impunity. Має велика проблема цього лепера, що він ніч не видить. Він дуже-дуже не попадає. Ну, никайте. Акуратність 75, значить у тебе є лише 75%, що він попаде. Тут акуратність теж 75. Все. Що він сильно б'є, но не попаде. Сятився. Так. Сісь має падати. Так і є. Ну і обстається один, а він оглушений. А з учміленими ми знаємо, що робити. Так, ліпше цьому стрес полічити. Айно. Continue the Все, onslaught. парада. Destroy them all. Сяк можеш бавити. Сяк я того профета точно вб'ю. Я правда не пам'ятаю кого-то. Те, що з ним треба буде робити. З чимсь я хотів тебе зазвідати, це суд марші по-руснацька. Які марші? Які марші? Я не розумію. Так, сіми треба. Пускаємо огінь. Заїсти треба, не бай. Йой. Мені треба було більше їдіння взяти. Мені треба було більше їдіння взяти. У мене тепер не буде нормально стрес полічити, як я ляжу спати. А це вже не добрі. Марже, ти схожий. Хіба сяк, хіба сяк. А сам дуже не подумав, що їдіння у нього не є. Так, сюди я знав, що можеться ту водичку вихоснувати. Сим, наприклад. Та буде мені якось благо. Баф. Плюс 30 демеджа. Ну то докись я не висплю. А я планував якраз йти спати. Значить воно мені насправді не платно. Шкода. Шкода. Ну добрі. Значить що, пробуємо цього туди полічити. То май логічно, що ми можемо зробити в всякій ситуації. І ясно чого. Бафнемося ще. Ще плюс акуратності, ще плюс кріта. Всім класно. Сон для слабаків. Ні-ні-ні, тут треба йти спати. Так, б'єме видав всього, бо він нечистий. Добре. A faint hope blossoms. Всьому треба стрес полічити та й здоров'я, або май раціонально буде раз всього вбити. Файно. Полічимо стрес. Не сякий марш, а воєнний. Не знав, що казати. У нас війська не було, та не було воєнного маршу. Це може я щось не так порозумів. Так мені сьогодні то ж не було. Ми тут ося починемо. То мінус стрес, плюс здоров'я, плюс і все. Айно. Так, у нас майнус стресаний 15, 22, йдемо ще 7. Паради. Так. Паради. Ну, досягну і вже. Eradicate
Добре, що хоч попавим. Вино, червононіко є jedna мілітарна пісня. Або вона не є аж мілітарна. Чим вона мілітарна? Котя буде він копити, доки буду у землі гнити. Плюс 20% стан резиста. Доста не піло. А кому то може дати? Або воно не є аж такою. Добре. Більш ніч не дає лише стан резист. А, та я вже тут і не ляжу спати нормально, бо я ідіння не мав. Ха. Та може мені і не лягати спати. Так, то й мусимо учмілити цього. Другого варіанту у нас просто не є. Мусимо. Бо їх унь двоє з компотом. А мені нічим бити задню лінію. Кампець. Все не добрі. Я так і не мав чим бити задніх. Не продумаємо цей момент. Ну, всіх їм перебив, а задніх чим? Ким? Тот ще й не закровив. А, та бо він не челяник, він не може закровити, в нього 200% резистенс. Лиш сяк. Бо треба своїх лічити. Не. Волів їм вже лічити своїх. Лиш би не промахнувся. Та туй проблема вже із стресом назріват, не лиш бимся промахнув. Назріват серйозна проблема із стресом. Баф плюс 30 є, можеш не спати. Правду кажеш, я за це теж думав. Ож ліпше не буду йти спати, та і ідіння в мене теж не є, все може буде просто вивереч якийсь що. Ключа в мене не є. Success so clearly in view. Or is it merely light? Ну, капець. Не було у мене ключа. Воїнських співанок кажеш много у нас, айбо ото суд не марші Curious is якраз. the trap То не maker's марші. art, his efficacy unwitnessed by his own eyes. Не кожна воїнська співанка то марш. Та й що бись ми мали мати? Ото не щось таке, що мусить мати кожний. Одного учмілити, других побити. Всяк може потихо жити. Всяк може потихо бавити. Brilliant confluence of Так, skill and значить, purpose. благо ж хрестоносець має бонусний демедж проти нечистот. Ми тут то собі вихоснуємо. Хоч сліпак і так б'є май сильно. Або на то суд другі причини. Фу. Ну, 11 то ще нормально. Видав, є смисл полічити усіх. Sedated. А сього добити вже кимось із цих всяких.
Маршся появлять твоє частю регулярного війська. Seize this momentum. Push on to the Видав? task's end. Видав. Ну що, де там тот профет? Я вже чекав. Вже від ньому доста далеко йдемо. Він буде аватютів. Бос фурт суд у послідню тів. Мацур прийшов момент. Та все, та й побіг нараз на кухню, я йому не інтересний. Я в озеро відкрив і такий мур-мур та й на кухню. Так, що там пишете? Я знам одну воїнську наруку, я Цісру, Ейколо, я там, боже, сам змарню, поумираю в тяжкому бою, ей, не увижу мамку свою. Я таку співанку не знав. А можеш веречі, кить є десь на ютубове, наприклад? Це не є тако. Лиш ти і знаєш. Cruel machinations spring Ю, to life 10 здоров'я, with a много забрали. singular purpose. Ай, це вже паскуно. Ну, я ідіння не взяв. Ну, це проблема. Turning the body against itself, weakening the mind. Тепер я не ясно, як буду того профета бити. Його тяжко буде. Кобилишний ковня не вмер. Soothed, sedated. Не помниш ти цілу? Не помниш цілу, ну не бай. Треба буде йти, бо мені онь інтересно. Я сяку не чув. Reeling, about to break. The wounds of war can be healed. Той стрес полічити, видав, буде май на Хосен і все друге. A time to perform beyond one's limits. Ну така. І ту ще й стіна. Хмари вам зелені. Ще й стіна. Ну, будемося надіяти, бо у мене ніко не вмер. А, у мене є лопата. У мене є лопата. Resistance. Як добре, що в мене є лопата. Хто б міг подумати. The mad Ну, man тут є hides профет. there, behind the pews, А, his mindless drivel. 25, 40, 55. Це мені треба. Що мені треба робити? Своїх лічити. Значить, на мене що, буде щось падати, айно. Мені треба бити його, або треба бити сесів, бо він посунув. Не знав. Горі драшка, кажеш? Ей, був палилоня. Ясно. Всі дораз будуть умирати з такими темпами. А я й не можу його нічим бити, мені треба сесі порозбивати раз. Йой-йой-йой, йой-йой-йой. Та на 6 його полічила. Хмари вам зелені. Ну, тепер його хоч... Так, на мене дораз ще раз упаде, я ся мушу полічити. Бо не вмер просто. Кампець.
Скільки у нього здоров'я взагалі? 23? Сіздорос умре. Сіздорос умре. 105 у нього здоров'я. Кампець, це значить мені треба. О, я тут вже можу починати його бити, вже хоч кров у нього буде течи. Лічити. Або все, у нього вже дебаф. У нього вже дебаф, він вже не може нормально то функціонувати. Баф лепера дає. Не. Не є в нього ніч на дотге. Поймай близько, пана ти руського. Будемо з тобою зараз говорити по-серйозному. Фу. Кампець. Дорос сися буде вмирати. Юй, профет тяжкий. Дуже тяжкий, я даже не... Ай, ну можеш мені послати на то-то. На Телеграм. Ой, не боре, я тя сяк довго буду бити. Йой, я тя сяк довго буду бити. А проти яда я ніч не взяв. Фух. Треба никати. Так. Не дає. Ну, я і так баф візьму, або він не дає увороти. Не думав їм над таким. Сіздора згоден умерти. Або там. Perched at the very precipice of oblivion. Даже не знав, що з тим робити. Плюс 7 точності, ну. Онися не стакаут. Ні, я тепер ще раз вихусну, то в мене не буде плюс 14. Ники. Стакауться. Стакауться, я не знав. Я не знав, що не стакауться. Кампець. Тобто я дурак. Я думав, що не стакауться. Та все, дораз го уб'єме туди. Кампець! Сигінята. Троє на грані смерти, троє. Не знаєш, не буду ж на тій воні служити. Не, таку не знав. Таку не знав шпіонку. Тоже ми можеш загнати. Death is patient. It will wait. Смерть йому. Так, все. Порядок. I care not, so long as he remains Ого, dead. 2500 золота. А, і це треба було мені розбити і третю, то я б ще получив 2500 золота. Класно. Все мені не треба, а й це лупина, це мені теж не треба. Все, йдемо до Ві. Йдемо до Ві, бо всі загінята такі побиті. Ай, бо я получив класний артефакт. Значить, треба мені пробувати з цього персонажа в 4-й позиції. А що він може робити в 4-й позиції? Він може дати баф проти стреса, так, бульстер. І може... Все, більш ніч не може.
Так, сесі вийшли на 3-й уровень, а знахарка вони на 4-й. Паради. Так, все мені треба вилічити. Так, ось з твого краю. A ray of sunlight. A beacon of golden hope. Так, перше мені треба було вилічити Уйошовий. І все. Стрес реліф. Тобі. Знахарка має там 30 даст. 7 теж не треба. Нормально, нормально по стресовій. Но. Так, що у нас там із цим артефактом насправді? Де є? Де є тут щит? Ту є. Sort by class. Значить, у мене цих двоє. Кітя йому й седам. Та його треба в 4-ту позицію. В нього є такий дебаф. Є у нього такий баф теж. І все не може. І все не може. І все може. І все не може. Значить, без ретрибюшена. Значить, бульстер. З defend. Below. І все. І команд. Все, то він буде просто бафати такий. Ну, який стрес-хілер? Він не хілить стрес. У нього є лише бульстер, аби менше получати стреса. Або він не хілить стрес. Він не хілить стрес. Він буде давати ще плюс акуратність, плюс кріта. І тут є все below. Це буде дебаф на ворога. Ну, теж так собі. Ну, не дуже серйозно. Ліпше бафати своїх із дебаф брати. Або можеш буде попробувати. Я би попробував. Я би тепер насправді попробував щось єно таке простеньке. Котрий то в мене був? Сись. Старий кріпак на 4-ту позицію. Або я не хочу якусь таку велику дурницю. Ні. 100% Room Battles. Або це довга. Я не хочу. Давай дуже довго. Та кампець, не є ніч. Хіба сюди піде, хіба сюди. Добре. Я його хочу просто затестувати у 4-й позиції. І це видав на низько буде вже конець, чесно. Давайте пустимо жабу на початок. На перву позицію. Значить, це у нас що? Там, де гриби. Проти грибів, так помню, Гога та Ахмед будуть добрі. Най буде Гога на 3-ю позицію. У нього на 3-ю позиції нормально, так. Нормально. Мінус протекшн. Мінус протекшн буде добрі. І на 2-гу позицію мені треба такого. Клибаниця через отрову та й через все гонна бути. Де їх убирати? Значить, кіть усього є й все. Давайте усьому все здоймемо. Усьому все здоймемо, дамо все та й дамо видався плюс 25% протекшена. Супер вообще. Focusing Ring та й все на лепера. Гогове що? Гогове що? Всьому може замість акуратності 25% демеджа взяти, в принципі. Тут все ясно. З Гогом не ясно. Плюс 8% кріта проти Елдріча. Мені ся любить. Елдрічу там буде много. Резист дебафам. Піло не буде. Добрі. Пробіжемося ще по їхнім
навикам. Бо жабун мені ся видить, треба му хоч сесе подонадіти. Всів треба лише сесе та й сесе. Гога здоровлічко та й доста буде. Всього булстер та й прикриття. Треба му команд та й треба му сесе. Так, треба му попереключати скіли. Значить, все він не буде годен хоснувати, буде годен лише сесе, сесе та й сесе. Всяк. Всяк добрі. Сюди ми хотіли йти. Ну що, йдемо, затестуємо. Йдемо, затестуємо. Раз. Ні, все не треба, і все мені треба. Що затестуємо у 4-й позиції того. Man at Arms. Мені аплікація Твіча якусь таку штуку вказує непонятну. Угу. Що йдемо? Айно, Гога сяк буде робити. Руно так і вказались. Руно так і вказались. Значить, сась 90% комнат треба провідати. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Карту знайшов. Битка. Добре. Нормально. Так, йдемося сюди натягнемо. Там видавнич. Якісь книжки. Неінтересно. Туй пусто. Неінтересно. Ну, нормально. Що з ним? Що знімаш на відео рибу? Як і це розуміти? Так, іду геть ліпше. Так, туй нич. Це туй де свині. Це туй де свині. Так. Стройна шпагеті. Такого я би не чекав точно у всій бауці. Знаєш, я старався... Дякую, Бодя. Я старався пропускати половину кітневшитки, такі мутні об'єкти на карті. Пойме тому так. Шкіт я не дуже розумів, що то. Та я ліпше го раз не буду кивати пак десь, кіть буду дуже смілий та туди. З чимся і промахнув. Кампець. Ну, та й вони ся промахують. 1-1. Що, оглушило? Ні, не оглушило. Добре. Так, у мене що? Безтолковий раз у 4-й позиції. Це все, що можу повісти. As the fiend falls, a faint hope blossoms. У тій бавці є Final Boss, я так розумію. Press this advantage. Give them no Є май темна півниця. Я туди лише раз ходив. Там дуже страшно. Там має бути якийсь фінальний бос.
Глем не переверніть хижу. Перевертаємо, потихеньку Another one перевертаємо. falls. Так, ключик узявим, ключик узявим, добре. Triumphant pride precipitates a Ну, тут dizzying піціцько назбирав лупину всяку. Я далеко від неї. Туди можеш йти лише кіть маєш персонажів 6-го уровня. Ну, не ось можеш, а й персонажами ниже 6-го уровня туди не є смисла йти, бо вони такої не переживуть. А у мене ще усі в сохраненці не є персонажа 6-го уровня, а не одного. У мене суть лиш. Йой, пропустим тут опаску. Ото треба. Ну, жабун у мене 2-го уровня, так? Гога 2-го лиш сись 3-го. А мені треба когось 6-го. У мене раз є лише один 4-го, та й готово. Мені треба 4 6-го. А чівку до вудки зайдеш 4 персонажами нульового. Ну, або добре, що я зайду, але я з ними не вийду. Тільки всякого всю півницю, а вшитко все починалось з того, що попросили піти принести відро крумплів. Ну. Будемо ся надіяти, що я його донесу куди треба. Раз ніч страшного. Флажками метати, так це люблю. Так, сись умер можеш рахувати. Будемо бити всіх первих. Файно, файно. Всяк може жити. А та де, не прийдуть 2 роки. Ото би було много майщиковно, просто у мене потихо йде прогрес, поза того, що я бавлю лише з вами, лише на стрімах. Коби я бавив сам, то би має йшло. Мені самому не натико інтересно вже просто. Мені має інтересно у компанії. Здаки. Йой-йой-йой, треба було взяти тут і... Не взяв ембент ніякий, ну. Вже як є. Тут пінзі і прийдемо бавку. Пока як. Не кавче дучі. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Момент. Коротше, там на балконі пес кашлат. Яся так перепудив, бо я у бавці такого не тямлю. А він так, ну, по-страшному. Так. Ко скорше дійде, того й пінзу і будемо ділити. Ну, сись розуміє. Айно, на сись алтар скорше всього сяту воду треба. Бо в мене її не є. Я просто дістав баф. Що теж файно. На 2 раунди. Не.
А, плюс 15% damage until camp. Файно, файно. І так файно, навіть без святої водички доста не піло получилося. Так. Айбо не дуже сме. Як би то опустити? Не потестували сме сього персонажа у четвертій позиції, так і хотіли сме. Ну, якось. Помало смеся били. Помало смеся били. Полишаємо лупину. Так, на сього завели марку. І це дуже погано. І це ніч гірше не гонно бути. Ну, понятно, що він там стоїть, бафи роздає. Айбо мені з тими бафами щось треба робити, я ще не мав шансу дещо вчинити. На, Дорас Сися умре. Капець. Executed with impunity. Сись за 2 удари 4 убив. As victories mount, so too will resistance. Ну йдім. Та йдемо геть свистатися. То там мало не вмела от тих пауків. Seem a little less impossible. Не затестувались ми так, і нам ся то хотіло. Можемо піти ще декуди попробувати. Can you feel it? The walls between the А, seen world видав, and ні. that unformed Видав, вже не будемо dimension of нікуди йти. delirium are tenuously dim here. Йдемо, полічимо все. Дорого. Все лічимо. І це дуже дорого, і це не лічимо. Чим у нього має високий уровень, тим має дорого лічити сісі квірки. Ож, добрі, файно, супер. Так і значить. Добре, хлопці, знаєте, що я буду на низьке відео потихеньку ся сохраняти. Було файно, а й доста було. Бо я вже сам не дуже беру приказувати. Цілий день у мене прийшов у приказування. Я вам кажу. Ну та що, радий їм був. Ож прикапчалися в ніся, дуже полюбило, низько було інтересно, попробували ми дещо нове. Убили ми профета. Вау, це вже великий ачівмент мені. Айно. А завтра буде новий день. Завтра буде дещо інтересне. Та що, красно всім дякую. Добру нічку, майтеся. Щастя з вами увидимо. Все, щасливо.